На календарі 20 березня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 54 хвилини. Захід о 18 годині 5 хвилин. Місяць у знаках Лева та Діви. Йде 13-та місячна доба. За народним календарем 20 березня Павло Крапельник. Якщо 20 березня похмуро і холодно до ночі, незабаром буде заморозок. З дахів капає, а за ніс цапа. На дворі крапель та й у нас відлига. Весна непостійна, як мачуха. То повіє теплом, то нажене холодів. Весна та осінь, на дню погод 8. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 березня у Миколаєві та області вранці сонячна погода. Вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер західний 2,8 метрів за секунду, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура мінус 3 градуса, а вдень плюс 6. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від мінус 3 до плюс 1 градусу. Вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 5, плюс 7 градусів. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!